День вчителя в Україні З цієї нагоди освітян привітав президент Петро Порошенко. Глава держави подякував педагогам за те, що вони вкладають частину своєї душі у світле українське майбутнє. Традиційними подарунками на день вчителя залишаються квіти, Щоправда, останні кілька років вже із патріотичними нотками. Тренд цього сезону фруктово-квіткові композиції, кажуть флористи.